Протягом 2 років тривав капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Толстого від Купріна до Української. Замовник проєкту, виконком міськради, за сприяння мера міста фінансували роботи з бюджету області. Довжина вулиці більше кілометра, обсяг робіт досить великий. На ділянці від вулиці Шевченка до Купріна проїжджу частину розширили, щоб забезпечити двосторонній безперешкодний рух вантажного автотранспорту. Розворотнє кільце будувалося задля безпеки і пішоходів, і тих, хто за кермом. Зараз готуються документи для введення об'єкту в експлуатацію. На сьогоднішній день виконано капітальний ремонт асфальтового покриття вулиці Толстого, виконані роботи з улаштування розворотного кільця і окремо за бюджетний кошт виконано роботи по капітальному будівництву мережі зовнішнього освітлення з використанням світлодіодних ліхтарів. На теперішній час ще нанесена дорожня розмітка, улаштовані пристрої примусового зниження швидкості там, де вони були запроєктовані. Відповідно до затвердженого проєкту, який пройшов експертизу, рух по вулиці Толстого двосторонній – від Купріна до Української.